Ельдорон зібрав у Ельдорадо величезну купу потужних смартфонів, але їх треба поселити серед людства. І Ельдорон все прорахував. Наказую продавати смартфони у чисту розстрочку, щоб вона була вигідна та доступна. А ціни просто закупись. Тому ви можете придбати усі ці смартфони у чисту розстрочку до 25 платежів. Ельдорадо. Ціни просто закупись.